Сюжети стосувалися діяльності Степана Барни, а також Максима Черкашина. На жаль, спостерігачі не змогли повністю зафіксувати весь ролик, проте схожі відеоролики і також частина сюжетів транслювалися. Тому спостерігачі звернулися до правоохоронних органів, щоб вони з'ясували, чи справді ці ролики мали агітаційний характер, чи вони порушували норми закону України про вибори народних депутатів України, та у випадку підтвердження цього факту склали відповідний протокол і направили його до суду.